Доброго дня! З вами дайджест новин від Нової доби. Підсумки минулого тижня підбиватимуть Тетяна Очеретяна та Владислав Очеретяний з гумором, сарказмом та черкаським колоритом. Розпочнемо з весни, з приємних, радісних новин. Аромат абрикос повсюду в Черкасах. Розпочалася 20 березня, в день Рівнодення, астрономічна весна. Весна – це весняний призив. І дякуючи Богу, і дякуючи коронавірусу, в цьому році призив відміняється. Хлопці, можемо всі видихнути. І, як ви знаєте, армія повинна бути професійна, а всі ці призовники – вони тільки псують нашу професійну армію. Далі у нас іде головна тема тижня – коронавірус. І ми хочемо показати вам ролик, зроблений BBC, який всього триває 60 секунд, але чітко розказує, що таке коронавірус. Coronaviruses are a type of virus. The one we're all talking about is new, and it causes a disease called COVID-19. Now, most people will only be mildly affected by it, but it can kill. It starts by infecting our upper respiratory tracts, which are the airways from your nose to just above your vocal cords. You may develop a fever as your immune system starts to fight the virus, and a dry cough. That's one where you don't produce any phlegm. The virus can then spread to the lungs, making it harder for people to breathe, and it can cause pneumonia. In the most serious cases, people can die from the coronavirus. This is because the immune system can go into overdrive, and that can lead to organ failure. So we need to do what we can to stop this virus from spreading. As it gets into your body by breathing it in, or through your eyes and mouth, the best thing to do is wash your hands regularly and properly for at least 20 seconds. Catch your colds and sneezes in a tissue, and avoid touching your face. Дякуємо владі за всі організаційні питання, за те, що вони стараються поліпшити наш момент з цим карантином і цим вірусом. Оператори приймають дзвінки цілодобово, за номерами. Якщо у вас є низка запитань, якщо вас щось турбує, звертайтесь. Управління охорони здоров'я Черкаської обласної адміністрації багато робить кроків і в роз'яснювальній роботі, і в організаційних моментах. Сподіваємося, що нам всім вистачить сил зустріти коронавірус належним чином. Отже, коронавірус відмінив не тільки призов. Коронавірус відмінив Євробачення, футбол, весь футбол, не тільки український, а й європейський. Каннський фестиваль перенесений. У Берліні скасовані всі заходи з нагоди відзначення 75-ї річниці Другої світової війни. А у Москві ніхто не відмінив ніяких урочистостей. І Ікея закрилась по всьому світі, окрім Росії. Якщо ми говоримо за таку велику всесвітню мережу магазинів, і то вона закрилась, а епіцентри працюють по всій Україні, попри всі заборони. Загалом закрилися всі заклади. Ресторани, клуби, бари, все закрито. Всі, хто може, працюють дистанційно. Ми вважаємо, що це досить правильно. Приємним є ініціативи бізнесу із соціальною відповідальністю. Ми можемо багато їх перераховувати, але загалом новини і підбірку дивіться у нас на сайті «Нова доба». Сільгоспвиробникам також зроблені податкові весняні канікули. То-то, я думаю, батько поїхав в село копати картошечку. Ні, це трошки не той рівень сільгоспвиробників. А якщо говорити серйозні знову цифри, то ось ці податкові канікули дадуть економію 486 мільйонів гривень. Центр зайнятості також повідомляє і скасовує всі фейки. Всі, хто стоїть на обліку і отримує матеріальну допомогу, продовжують її отримати. О, всім безробітним привіт! Всі далі чилимося і відпочиваємо за денюжки нашої країни. Це людина, яка працює на двох роботах, говорить. Ну, можна ж чуть-чуть своїх порадувати. Держпідприємство «Укрспирт» тимчасово призупинило експорт своєї продукції за кордон і збільшило обсяги виробництва. А це я знаю чого. Це ось стадо китайських слонів влізло і випило просто 30 літрів самогонки. І наші зараз бояться, що вип'ють і нашу самогонку. Ну, насправді серйозні речі, тому що спирт потрібен для медичних потреб. А,
А я трохи про другі потреби думаю, про душевні. Якщо ти вже говориш про душевність, то я б згадала про тих людей, наших земляків, наших друзів, знайомих, які зараз залишилися за кордоном. Для них створена спеціальна система «Друг». Реєструйтеся, шукайте вихід із ситуації, і держава дійсно в цьому вам допомагає. Ну, бачите, Зеленський як обіцяв, що поверне всіх заробітчан назад, так всі й повернулись, як би виконує свої передвиборчі обіцянки. 36,6? 36,6. Не дай Боже. Щоб це був не курс гривні. Протягом минулого тижня досить багато уваги в інформаційному просторі було приділено організації роботи лікарів. І на сьогоднішній день багато моментів ще не вирішених, багато під знаком питання, але я закликаю всіх підтримати цих людей, тому що ми будемо на них молитися в прямому і переносному, і в усіх значеннях цього слова. Адже ми розуміємо вагомість цієї професії. Підтримайте лікарів. Зрозумійте, наскільки тяжку працю вони виконують. Не тільки під час епідемії, а і все наше життя. І так хочеться процитувати Ліну Костенко. Люди, будьте взаємовічливими, люди, будьте взаємно красивими. До речі, їй на цьому тижні був ювілей. Славний, хороший. Дай Боже здоров'я людині. Чекаємо вашого наступного ювілею. І якщо ми вже заговорили про поезію, то творчість робить нас натхненнішими, щасливішими. А на цьому тижні був і День щастя. Про щастя можна говорити багато. З чим воно в кожного з нас асоціюється? Безліч варіантів. Деякі вчені говорять, що це аромат хліба, домашньої свіжої випічки. Знаєте, психологи дослідили, що найщасливіший вік – це 23,69. І я з ними погоджуюсь. І зараз якраз мені буде 23. І зараз у мене один з найщасливіших періодів в житті. Да, Сакура? Ой, а мені до 69 ще трошки треба пожити. І якщо ми згадали про аромат свіжеспеченого хліба, до хліба мені далеко, я ще не навчилася його пекти, та й навряд чи зможу своїми господарськими вміннями. Але пиріжечки я спекла. І всіх вас пригощаю. І бажаю кожному з вас щастя, посмішок, а головне – здоров'я. Хай в вашому домі завжди будуть красиві котики і вкусні пиріжечки. Живодьори! Таким минулий тиждень побачили ми Владислава Очеретяна і Тетяна Очеретяна. Будьте з нами і з командою Нової доби. Підписуйтесь на наш канал, читайте Нову добу і тримайте нас отут в сердечку.